До слова запрошую директора центру нашого Новолинського дитячої та юнацької творчості Кравцову Любов Андріївну. Де вона є? Любов Андріївна. Антон Петрович, може ви давай? Антон Петрович скаже, що замісний вона хвора, але хотіла щось сказати. Антон Петрович, зараз вам перекажу. Шановні новолинці, дуже дякую вам, що ви прийшли сьогодні. Це дуже важливо, адже в такій обстановці, як ми зараз зібралися, майже вся Україна. Наш вибір на Європу – це дуже важливий вибір для всіх нас, для наших дітей. Я деякі цифри наведу, шановні друзі, які вигоди має Україна. Дається можливість адаптації до вимог ЄС для бізнесу на 5 років. Так що те, що нам розказують, що страхи такі, що у нас стануть заводи і таке інше. Ні, це буде мотивація для того, щоб перебудувати свою промисловість. Так. А це означає, значить, свої виробництва переоснастити. Але саме основною перевагою є зменшення мита на українські товари, що Україна поставляє до ЄС. Сюди входить 98% товарів України, ставки мита мізерні, від 6% аж до 0,06%. В основному більш мита залишається на сільхозпродукції. Сьогодні це 23% для нас. Але ці вигоди майже зразу вступають в силу після підписання угоди саме для України. Для ЄС Україна дала можливість зменшувати мита поступово на 5 років до 2%. Не зразу, як для нас, а поступово. От скажіть же ж, вигода є дійсно. Наші підприємці, які мають свої підприємства, вони мають можливість за цей період переоснастити, щось додати, щось поміняти і вийти своєю продукцією реально на ринки ЄС. Ну, Кремль нас, звичайно, буде лякати, що це ви попадете в прірву, стануть ваші фабрики, ваші заводи, ви пропадете, нічого страшного. Я думаю, що багато з нас, і я в тому числі, готовий навіть потерпіти. Якщо будуть якісь трудності, навіть з якимось випадком, нічого страшного, ми витерпимо, але зате ми опинимось там, де наша домівка. Ось тут плакат, мені дуже сподобався, де намальоване яйце і зародок. Оце час настав дійсно відродитись з того зародка і поступово влитись в Євросоюз. Ну, очевидні, звичайно, переваги в тому, що ми будемо мати безвізовий режим. Ну, адже наші бізнесмени зможуть навіть відкрити бізнес там. Це дуже важливо. Шановні друзі, нема навіть підстав сумніватися в тому, що наша дорога до Євросоюзу однозначно. Я певен, що ті люди, які деякі, правда, є. Сьогодні Олексій Буторин, депутат нашої міської ради, сказав, що він росіянин, що він гордиться тим, що він українець. А є такі, ви знаєте, я навіть особисто знаю, які говорять, ви тут хохли, ніколи не будете самостоятельним, ви були нашими і будете. От я вам кажу, я з тим чоловіком, майже до віки чуть не дійшло. Ну, розумієте, як так жити тут стільки років і не поважати нас як українців? Є такі люди, так що я знаю, що багато є людей в Росії, які хочуть, щоб ми йшли туди. Так що не біймося, ідімо туди. І я ще раз хочу вас закликати, як від Народного Руху України, від багатьох партій тут. Ми все рівно повинні консолідуватися, ми повинні виходити на такі заклики, бо деколи звучить така думка. Ну що ж, у нас немає нікого, хто б міг би навіть покликати. Є, шановні, є. Приходьте завжди, коли буде потреба в тому. І ми покажемо, що ми єдина нація, ми не маса, а нація, українська нація. Так що слава Богу, слава Україні, слава Євросоюзу! Дякуємо, дякуємо.